Іван працює в компанії Якабу приблизно 2 тижні. Каже, знайшов оголошення про роботу на сайті з вакансіями. Іван місяць тому переїхав в Чернівці з Миколаєва. Позвонив, прийшов на собеседування, подав свої документи. Тут нічого складного немає, починаю від розміщення там, або зібрати ролкейдж. Тут написано 13.013. Підхожу, пікаю, беру книжку, тут все показують. Яка книжка? Куди я потім тут сложити? Я ходжу і збираю закази. Нова пошта, Укрпошта. Тут скенер з'являються закази, от 20 заказів. На одному заказі може бути до 30 книжок, скільки. І вона тебе водить по всьому ангару і дає адресу і назву книжки. І збираєш. Ну так, да, от 15 ряд, там якийсь палет. Мій особистий рекорд – це 600 книжок, 600 заказів. Да. Підприємство переїхало з Київщини, там і розташовувався склад книг. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну магазин не працював. Продаж книг відновили місяць тому, коли облаштувалися на Буковині. Коли таки сказали, що тут буде склад, я сюди приїхав. І з самого початку ми тут починали щось робити. Ну, кількість замовлень зменшилася. А так, в принципі, все те саме. Хватає всього, так само все працює. Може, деякі моменти, що якісь функції немає, тому що тут у нас місто трошки менше, і ми як могли, так і зробили. В компанії працює 70 працівників. Це місцеві жителі та вимушені переселенці. Приблизно 20 працівників переїхали зі складу на Київщині. На території складу їм облаштували житло. На початку, коли ми зробили релокацію, зрозуміло, що місцевих осіб ми ще не могли долучити до роботи, тому ми забрали своїх декілька працівників. Це там майже було. Спочатку приїхало 5 людей, потім вже доїжджали. Тут є на території якраз окрема столова, де ми домовились про трьохразове харчування, повноцінне місце, кімнати, де можна спати, де можна приймати душ. За словами Богдана, за місяць роботи компанії в Чернівцях продали понад 100 тисяч книг по Україні та за кордон. Зі складу на Київщині перевезли майже 1 мільйон. Було складно знайти перевізників, які готові були їхати там умовно в зону бойових дій. Падали снаряди там в 500 метрах від нашого складу. Звичайно, людей ніхто не виводив, і ми вичікували. Да, там це були і нічні зміни, коли все було тихо. Люди працювали ніч, щоб можна було спакувати, завантажити. І таким чином це майже було там під 30 фур, щоб перевезти увесь цей об'єм, ми перевозили десь 3 тижні. За словами Богдана, переїжджати з Буковини не будуть. Планують облаштовувати в Чернівцях кафе та книгарню. Юлія Трач, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.